Доброго ранку, час новин на Суспільному. В студії працює Анна Коробова. Сьогодні відбудеться наступна зустріч херсонців з українськими письменниками у рамках бібліотечного проєкту «Кіномандри». «Книгомандри», вибачте. Про це телефоном розповіла координаторка «Книгомандрів» Наталія Дмитрієнко. Книгомандри тривають, і вже 11 вересня відбудеться зустріч з Яриною Катараш та Мариною Смагіною, молодими сучасними письменницями у стилі фентезі, романи яких були дипломантами міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Запрошуємо усіх бажаючих на 17 годину до Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Гарні настрій та автографи ми гарантуємо, а вже 12 вересня авторки будуть зустрічати місто Береслав. За книгомандрами слідкують і наші кореспонденти. Моя колега Олена Протопопова вже у наступних випусках новин буде готова розповісти про цей подію. За 5 днів закінчується голосування за проекти, подані херсонцями в рамках бюджету участі. Один з них – капітальний ремонт фасаду історичної будівлі Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості. Проект на громадський розгляд подала Євгенія Вірлич. З нею спілкувалась наша знімальна група. Сюжет готується до ефіру, а зараз про це ми розповідаємо коротко. Палац дитячої та юнацької творчості – це та пам'ятка, яку можливо врятувати от на даному етапі. Тобто капітальні роботи і пам'ятка буде врятована. У нас прекрасні стосунки з директором, з викладачами, ми дуже добре знайомі, тому ідеї вони ж, а особливо світлі ідеї, вони ж літають десь в повітрі, перетинаються, тому так і виникла ця ідея подати проєкт на громадський. Зокрема, громадський – це був той проєкт, який я підтримувала як громадський діяч. Тобто я слідкувала за процесом, я вносила свої правки. Ми разом з громадською радою підтримували і просували проєкт громадського бюджету. Тому для мене, яка критикувала певні складові, було дуже важливо спробувати, як це буде. Дідусь Євгеній Август Вірлич був херсонським істориком, журналістом і краєзнавцем. Досліджував історію міста. Працював у палаці дитячої та юнацької творчості. Робота з пам'ятками – це була одна зі складових його роботи. Він ввів, зокрема, тут клуб екскурсоводів. Це було для підлітків, для студентів. Ну, взагалі, в принципі, це було дуже цікаво для всіх охочих. І мені дуже приємно, коли люди сьогодні, вже 2 роки, як його немає, до того він 5 років хворів, люди сьогодні згадують його цікаві екскурсії містом. Тобто його описи пам'яток, вони досі зберігаються. Більше інформації про сам проєкт та історичну будівлю у наступних випусках новин. Сьогодні о 16-й годині відбудеться відкриття персональної виставки альтернативного живопису херсонського художника Валерія Кописова «Пізнай себе». Про це телефоном нам повідомила Ольга Ретіває, завідувачка інформаційного відділу Херсонського обласного художнього музею Шовконенка. Валерій Кописов – це молодий херсонський художник. Сфера його інтересів досить різноманітна – від спорту до хіп-хоп-культури та брейк-денсу. У 2005 році хлопець захопився мистецтвом графіті, а надалі – стріт-артом та лінним живописом. В експозиції буде представлено живописні та графічні твори молодого художника. І ця персональна виставка, яка урочена для міста Херсона, є для молодого художника першою в стінах художнього музею. А вхід на вернісаж буде вільним. Поки що в мене вся інформація. Наступний випуск новин о 13:30. Тоді ми з вами і побачимось. Хай щастить!